Це автомобіль, який нам передав отче пан Володимир Каткевич. Трезубчик 3. Назвемо його поки що так. Заходимо в салон. Опа. Що ми тут маємо? Раз, два, три сідлушки, ноші, які швиденько, тут як така кнопочка, мені вже показали, інші розблокуються, і тоді вони виїжджають. Коли заїжджають, то хрулим і заблокувались. Нас це не дуже цікавить. Це шкафчики. One, two. Полиця, панель приборів, панель не курити, блін, а я зараз якраз палю, все вона, рундучок з витяжкою, з якоюсь, ага, це рундучок, який відкривається ще на вулицю. Тобто там ще одна двері. Ну і плюс другий поверх. І ще один такий рундочок. Для зросту тут висоти достатньо. О, потолок. Ну, я розумію, я не Гулівер, але нормально. І така ще полочка знизу. От те, що ми маємо. Двері відкриваються, одна половинка, друга гідроборт, який не працює поки що. Щось там в ньому не тойло. Диспенсер для жидкого мила, для паперових рушників. Ну, ось. Все, що треба нам для роботи, в принципі, тут є.